Друзі, продовжується ранок на М-студіо, і вже в нас є чергова гостя в нашій програмі. Доброго ранку, кажемо Любові Павлишин. Завітала до нас вона з Ужгорода, художниця. Доброго ранку ще раз. Доброго ранку. Як у вас настрій? Ну, чудовий. На вулиці трохи морозно, але чудово, це зима. Скажіть, будь ласка, вже є ось цей новорічний, різдвяно-новорічний, вже відчувається? Ну так, звичайно. От, власне, ця погода, цей морозець, сніжок. І вже відразу дає такого святкового настрою. От хотілося б трохи з вами поговорити про вашу творчість. От я знаю, що ви народилися в родині художників, і десь була інформація, що ви не планували своє життя пов'язувати із цією сферою, але тим не менше, все ж таки, ви сьогодні у нас тут в якості художниці, і все ж таки десь в якийсь момент вашого життя я зрозуміла, що ви до цього повернулися. Так, ну, власне, в дитинстві я малювала просто, але це таким було захопленням, і я, можливо, не планувала це як професійну діяльність, так? Але з часом все-таки, ну, творча натура, вона не може не проснутися, так? Але, можливо, певний час склалися певні обставини, і, власне, мені захотілося творити і, ну, свою творчість донести до людей. Так. Хотілося попросити наших режисерів, щоб вони вивели нам на екран роботи пані Любові, щоб ви могли подивитися. Ну, а, власне, ми б хотіли дізнатися, от чому саме така квіткова тематика переважає у вашій творчості? Чи можна взагалі говорити, що от вона переважає? Ну, на даний момент так. Я малюю квіти. Це ідея в мене зародилася ще, напевно, теж з дитинства. Я завжди любила асоціювати дівчат, жінок з певними квітами, так? Певний образ, характер жінки, ну, відповідно, її зовнішні риси обличчя, її внутрішні, скажімо, якісь такі характерні риси, вони асоціюються теж з певною квіткою, яка має свій характер, колір, форму. Це все говорить про певні речі, так? І, власне, тому мені стало цікаво з цим експериментувати. Я почала з своїх подруг, знайомих. І це так мене захопило, що, власне, почали теж звертатися люди і замовлення, які б, дівчата, які б хотілося побачити в образі квітки. І як це все відбувається? Скажіть, будь ласка, тобто ви дивитеся на людину, о, це троянда. Буває так, деколи буває так, що відразу є чітка асоціація, що я відразу можу сказати, що от ця дівчина, це є там троянда чи орхідея. Дивлячись, яка натура, так? Екстраверти вони, ті, що більш такі відкриті, то, можливо, з ними легше відразу відчути їхній образ, скажімо, в якому образі вони б себе могли, ну, як квітка, так? Маю до вас виникло запитання, яка квітка моя колега? Ну, я думаю, що якщо б так відразу відповісти, то орхідея. Серйозно? От особисто для мене орхідея – це щось таке дуже ніжне, а у мене, от знаєте, такий більше десь брутальніший образ. Я навіть не знаю, от коли я сказала про троянду. А чому? Орхідея дуже якраз така квітка, вона відкрита, вона любить заявити про себе, вона має свій різкий аромат. Я так зрозуміла, я думаю, що тут от художник також і психолог, тому що ви це так відразу, знаєте, почали. От... Да, мені цікаво з цим якраз працювати через те, що я вчуся і пізнавати людей, відчувати людей, так? Відчувати їхній внутрішній світ. Наскільки це важливо у вашій діяльності? Ну, власне, це є тою основою. Це основою, на чому і побудувала я, власне, цей свій проект. Угу. Скільки от десь орієнтовно квіток налічує ваша колекція творча? Ну, на сьогодні це більше 30 робіт. Майже всі квіти, так, вони присвячені певним жінкам. І от, власне, одну роботу, яку я робила, це такий загальний образ. Це вона називається «Камелія над морем». Це такий зібраний, скажімо, образ французьких красунь. Ця чи не ця? Так, так, от, власне, ця робота. Ох, як ти розумієшся в квітах, я здивована, між іншим. Так, це квітка камелія, вона взагалі є, ну, за історією так сталося, що її привезли до Франції зі Сходу. І, ну, відразу така в них прижилася традиція, що дівчата вплітали, коли виходили на якісь світські вечори, вплітали її в волосся чи декорували ним своє вбрання. Вона, власне, ну, завжди, от бачите, була ця якась асоціація гра з квіткою. Вона асоціювала молодість, красу, граційність, юність, та таку от ніжність. Чи було таке, от, до прикладу, що малюєте одну квітку, а в результаті перемальовуєте щось і виходить зовсім інше?
Ні, було таке, що я просто почала малювати, і ну, мені було важко працювати з тим образом, скажімо, людини, яку я повинна була відтворити. І я потім все відклала і просто почала заново робити, тому що, ну, можливо, я відчула, що, можливо, те моє бачення також може деколи, ну, чи не сподобатися людині. Тут от такий процес цікавий буває. Хотілося б дізнатися трохи більше про певні такі от спеціалізовані заходи, які проходили останнім часом у нашому регіоні, в яких ви безпосередньо брали участь. Ну, взагалі, цей рік останній був дуже насичений, так, 18-й. Я розпочала його своєю персональною виставкою, яка відбулася в Ужгороді в березні. І потім влітку приймала участь на обласних виставках, які проводила Закарпатське об'єднання Спілки художників України. Ну, власне, восени відбулася чудова виставка, яка проходила в музеї Бокшая в Ужгороді. Це до Дня художника, де, власне, всі митці нашого краю могли показати результат своєї роботи за рік. От я знаю, що ви періодично берете участь і у благодійних виставках. Ну, власне, це перший був такий досвід мій. Теж виставка відбувалася цієї осені. І, ну, якби художники долучилися до благодійної справи для того, щоб фактично і пропагувати мистецтво, і пропагувати благодійність. Щодо самих виставок, картинних галерей, як часто відвідуєте, буваєте, зокрема, можливо, якісь зібрання художників в Україні, поза межами країни? Ну, звичайно, я виросла в творчій сім'ї, завжди ми з сім'єю відвідували майже всі там мистецькі заходи, які в нас відбувалися. Дуже люблю Львів. Також, коли у Львові, то завжди намагаюся відвідати музеї чи виставки, які відбуваються там. Також, перебуваючи в Чехії, в Празі, надзвичайно мене там вразило. Ну, по-перше, взагалі архітектура, культура цієї країни і творчість, зокрема, Альфонса Мухи. Так, це він чеський модерніст. І архітектор, і дизайнер, і художник, і от в нього теж ця тематика десь проходила, скажімо так, от через століття воно все одно деко проявляється. Він теж любив жінок асоціювати і відтворювати їх з певними квітами, ці квіти переплітати в їхньому вбранні, в інтер'єрі. От така цікава особистість. Скажіть, будь ласка, а чому саме квіти? Тобто, чому не якісь інші рослини, чи, можливо, якісь предмети такі побутові, все ж таки, ну, ніжні, так, якісь фрукти, гарні, і так. Але от квіти, це близьке саме вам, я так просто зрозуміла. Ну, це близьке і мені, я думаю, все одно, це ж є, ну, природа створила таке унікальне явище, так, як квітка. Я думаю, що, як і жінка. Так, вони, кожна квітка, як і жінка, несе певний зміст в цьому світі. Своїми кольорами, своїми формами ми, можливо, деколи не задумовуємося, наскільки це важливо. Але це певна енергетика, певний характер у цієї квітки і жінки. Вони не просто так з'являються, скажімо, в цьому світі. Вони несуть певну місію, певну задачу. Створюють якусь певну енергетику, навколо якої потім відбуваються всі інші речі. Ох, давайте ще поговоримо про, дивіться, я знаю, що ви не лише художник, ви міжнародник політолог. І от, можливо, нашим глядачам здасться це дивним, але все ж таки так воно є. І я знаю, що ви досить непогано володієте, напевно, чеською мовою. Так. Нещодавно, я знаю, що ви переклали п'єсу Рея Куні «Вона вікно покійник». Що це таке? Ну, взагалі, от наскільки важливий і новий для вас такий досвід у вашій діяльності? Ну, власне, я пробувала себе як перекладача. Вперше це я перекладала п'єсу Вацлава Гавела під назвою «Вернісаж». І потім таким чином, ну, мені взагалі сподобалося, бо це теж є творча робота, скажімо. Це не технічний переклад, це є творчий переклад, це треба відчути настрій, який хотів передати автор, думку, яку він хотів донести, так? І відтворити її, власне, вже на нашій мові, скажімо, можливо, з якимись такими тонкощами, що розуміють тільки в нас, так, щоб не зрозуміли іноземці. І
До мене звернувся, власне, режисер Михайло Фіщенко з тим, що він теж планує свій дебют на великій сцені в обласному драматичному театрі в місті Ужгороді. І йому потрібно було зробити переклад. Але напередодні він, власне, ознайомився з моїм перекладом, який я робила Васила Гавела. Йому сподобався, напевно, мій стиль. І він запропонував спробувати власне, зробити переклад цієї п'єси. Ну, я гадаю, що це було вдало, тому що був аншлаг, був повний зал. Ну, звичайно, він як режисер надзвичайно цікаво передав настрій. Теж деякі вніс свої корективи, але я думаю, що це було дуже вдало і глядачу це сподобалось. Чи складно було, чи хотіли б мати в подальшому такі якісь подібні досвіди? Мені надзвичайно сподобалося, тому що я коли перекладала, я вже відразу уявляла, а хто міг виконувати цю роль. Так, це вже знайомство якесь з акторами. Це надзвичайно цікавий творчий процес, долучитися до театрального мистецтва таким чином. Тому, я думаю, у мене навіть вже є плани, власне, що б я хотіла перекладати. Ну, звичайно, це співпраця з режисером, якщо вони зацікавляться, тому... От давайте трохи більше про плани. На наступний рік, можливо, ви вже їх там розбили на 5, на 10 років. От що очікуєте у 2019-му? Ну, звичайно, планую її малювати, тому що це безкінечний, скажімо, процес пізнання жінки, пізнання квітки. Тому в мене є дуже багато ідей, і я буду це продовжувати. Звичайно, основна робота. Це, ну, і викладання в університеті, і... але воно, це чудово, що я можу поєднувати, власне, такі справи, тому що, ну, викладання воно не забирає постійно, цілий день ти не знаходишся, скажімо, в якомусь офісі, чи де ти не можеш відірватися, так? Мені подобається такий мобільний стиль життя, де ти пару годин я можу просвятити творчості, декілька годин я можу щось попрацювати за комп'ютером і... А так мені подобається. Саме така якась і синхронізація відбувається паралельно, і я переключаюся з однієї діяльності на іншу, і таким чином це мене... Я і відпочиваю, і якось заряджаюся. Чи буває творча криза у вас, як у художниці? У мене поки що не було на неї часу. Це найкращі ліки від якихось таких стресів. Постійна зайнятість. Так. Якщо в мене криза, то я переключаюся на іншу діяльність. Якщо бачу, що там щось не вдається, то я іду в майстерню і малюю. Мені дуже подобається, знаєте, ви так про все спокійно говорите, і коли почали про кризу, ви так її з усмішкою так зустріли кризи. Ну що ж, ми бажаємо вам багато роботи для того, щоб не було ніяких криз у вашому житті. Сподіваюся, 2019-й принесе вам більше щастя, більше квітів, ну і натхнення. Дякую вам гарно. Дякуємо вам, вітаємо вас з прийдешніми святами, прощаємося з нашою гостею. Нагадаю, сьогодні була в гостях Любов Павлишин, художниця. Дякуємо за увагу. Розмову можете побачити на нашому YouTube-каналі телекомпанії M-Studio.